Зовсім скоро прийде весна. Для кропивничанина Назара Умрихіна це не просто довгоочікувана пора року. Весна – це відновлення весняної вегетації. Так, Назар Леонідович вже більше 20 років є агрономом-науковцем. Агроном – це спеціаліст, який займається вирощуванням сільськогосподарських культур. Тобто це головна людина на полях, де вирощуються культурні рослини. Пан Назар розповідає, що з дитинства йому подобалося працювати з рослинами в полі, тож після школи без вагань вступив до університету, де отримав диплом вченого агронома. Деякий час, працюючи за спеціальністю, до науки не мав ніякого відношення, але одногрупники з університету вмовили спробувати. На той час тут це була ще дослідна станція Кіровоградська. Із моєї групи працювало 15 чоловік. Тому я багато наслухався лише позитивного про працю в даній науковій установі. Я таки вирішив спробувати себе також в науковій діяльності. Перші 10 років науковець займався технологією вирощування цукрових буряків і захистив з цієї теми кандидатську дисертацію. Та згодом почав працювати з озимими. Ми вивчаємо актуальні питання в технології вирощування озимих зернових культур. Займаємося вивченням різних доз, строків, систем внесення мінеральних добрив. Проводимо випробування різних засобів захисту рослин, регуляторів росту, мікроелементів. Ця робота вкрай важлива. Від неї залежить врожайність культур на великих площах товаровиробників. Тому ось тут, на демонстраційно-технологічному полігоні Інституту сільського господарства Степу, наприкінці вересня минулого року було посіяно 81 сорт озимої пшениці. Вирощуючи у себе в інституті на незначних діляночках, можемо, вже зробивши якісь висновки про ті сорти, елементи технологій, строки сіби і так далі, ми можемо вже на своєму гіркому або позитивному досвіді рекомендувати кращі елементи технології вирощування вже для виробників. І тепер, через 5 місяців після сівби, маємо наступні результати. На даному полі озимина знаходиться в розкущеному стані, маючи від 2 до 4 пагонів на одну рослину. Це якраз показники, які дають можливість забезпечити максимальний урожай за умови того, що буде проведено всі агротехнічні операції в оптимальні строки, і також будуть сприятливі погодні умови. Наразі Назар Леонідович працює завідувачем науково-технологічного відділу рослинництва. Зізнається, що захоплюється своєю роботою, адже й досі, як і у дитинстві, безмежно любить працювати в полі та спостерігати за рослинами.